Прем'єра, на яку країна чекала більше року, нарешті відбулася. Один з найкращих хореографів країни Костянтин Томільченко разом з вашими улюбленими танцівниками подарували Україні грандіозне 3D-шоу «Барон Мюнхгаузен». Перший танцювальний мюзикл у світі перевершив усі очікування. Неймовірні спецефекти, бездоганна техніка і вражаюча гра танцівників. Аншлаги, захоплення глядачів, захват критиків – усе це про «Барон Мюнхгаузен». І зараз ви маєте унікальну нагоду стати частинкою безпрецедентного дійства і переглянути один з найкращих номерів цього неповторного шоу.